Кошики з фруктами та медом традиційно освячують на Яблучного Спаса 19 серпня. Скільки цього літа коштуватиме такий кошик, з'ясували журналісти Терену. На центральному ринку у Тернополі є широкий вибір меду різних сортів. Пасічники пропонують свіжий мед з різнотрав'я, липи, гречки, соняшника. Пів літра – 80 гривень. Зараз меди є, так, майовий є, біленький мед, в який входить склад яблуні, вишні, акація, перевоцвіт, кульбаба. Є липа, іван-чай, золотарник і є гречаний мед. Переважно в спасовий період люди користуються або сотовим медом, який йде у таких рамочках, це сотові меди називаються, отакі сотові меди. Або беруть рідкого плану мед. Це в нас сотовий, який маємо 50 гривень, таких в рамочках, він готовий, бачите, він де витягнена рамочка, 50 гривень. Беруть люди і в композиції горішки в меді залиті, така баночка менша 100 гривень. Тернополяни на Спаса традиційно освячують яблука, груші, сливи. Слива 19, груша 35, яблуко 15 і 25 і 20 є слава. Потрохи беруть. Також до свого святкового кошика чимало людей кладуть виноград, персики, абрикоси, нектарини. Так, кілограм зеленого винограду кишмиш коштуватиме в середньому 70 гривень, синього – 100. Абрикоси на ринку вартують від 50 гривень за кілограм, нектарини і персики – від 75. Окрім того, на Спаса освячують букети, страв та квітів. На ринку продають відразу готові, середня ціна на них – 30 гривень. Зілечко шукаємо по полях, по лісах, сама плиту. Беруть люди. Є мак, яблучко, квіточки, калинка, таке. Всякі зілля. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.